29-річний син Ольги Чумко, як доброволець, військовий медик, 5 років тому загинув в Артемівську. Але то є всі наші діти, незалежно, де вони поклали свої голови. Прийшла віддати таку шану цим хлопцям, які загинули в аеропорту на Донеччині. Тому що якби не цей аеропорт, я навіть не знаю, що би, як би далі розв'язувалися ті всі військові справи. Це так, би мовити, був, ну, на мою думку, переломний хребет. Ірина Козловець – 21 рік у військовому оркестрі. І майже 5 з них – у Тернопільському. Тут жінка грає на кларнеті. Для нас кожного року це дуже, по-перше, важко це сприймати, цю подію, оскільки це є трагедія для всіх нас, всієї України. І кожен раз це стає дуже емоційно важко. Але ми хочемо, щоб пам'ятали скрізь цю дату, не забували наших хлопців, які загинули. З 1996 року несе військову службу Роман Шевчук. З 2015 року грає на тромбоні у Тернопільському оркестрі. Чоловік розповідає, що 5 раз побував у зоні АТО, з них 4 – в складі оркестру. Перші рази був 9 місяців, приймав бойові дії Сіверськ, Лисичанськ, ми звільняли Красний Ліман, Слов'янськ 5 липня, гора Карачун, Ямпіль Закотне. Після того ми вийшли на Луганський аеропорт, ну і там нас за 9 кілометрів до аеропорта спинили. Четвертий рік Тернопільський оркестр виконує вічі реквієм в Івано-Франківському аеропорту в пам'ять за кіборгами, які 242 дні обороняли Донецький аеропорт. Цьогоріч захід тривав 15 хвилин. Буде виконуватися шана. Це композиція, яка присвячена не тільки захисникам Донецького аеропорту, але й всім загиблим. Також буде виконуватися ще цього року дві нових композиції, які ми не виконували в попередні роки. Ірина Андріїв, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.